У кращих традиціях Діснея в Кропивницькому освітяни знімають патріотичні мультфільми про війну в Україні. Через казкових персонажів педагоги пояснюють дітям справжні причини нападу Росії, висміюють окупантів і засуджують їхні злочини проти мирних громадян. На рахунку вчителів вже декілька готових мультиплікацій, які вони демонструють учням на виховних годинах у школах. Мало того, свої відео хочуть поширити між колегами по всій країні. Як народжуються героїчні мультфільми про спротив українців армії РФ? Залаштунків бачив наш Володимир Іванченко. Камера, мотор, працюємо. На знімальному майданчику в міському центрі дитячої та юнацької творчості – креативна метушня. Педагоги фільмують перші кадри казки про цибульку та часник. Одного разу вламується до цього городу цап. І бачить, що величезна кількість їжі для нього. І він хоче, значить, це все з'їсти за 2-3 дні. Але цибулька і часник, як друзі, вони вирішили надати відсіч цьому цапу. Сценарій для казки пан Павло написав за 3 дні. Оповідає її від першої особи в дуеті зі славнозвісним псом-патроном. Собі теж вигадав сценічний образ. Перевтілюється в мудрого дідуся Павлуся із чудернацьким капелюхом на голові. Ну, зазвичай, коли я працюю за аудиторіями, приходжу до діточок, то я насамперед кажу, що я казкар дідусь Павло, щоб гаразд усе було, я приніс для вас казок, переповнений візок. А рік тому цей слоган трошки змінився. Я казкар дідусь Павлусь, ворогам у лоба лусь. Патріотичні мультфільми педагоги знімають для дошкільня та учнів молодших класів. Декорації та реквізит виготовляють власноруч. Сцени з ляльками доповнюють пісковою анімацією. Дійових осіб для казки про цибульку та часник відтворила пані Оксана. Спершу на папері, а потім із піску. Каже, найдовше міскувала над образом російського цапа Лиходія, аби той був схожий на окупантів. Ух ти, ого, отпад, вот это да, куда ни глянь, кругом одна еда, огурчики, редисочка, капуста, отведаю я всех, и много хруста на огороде этом прозвучит, ведь у меня звериный аппетит. Цап у нас такий, він має образ, що в нього роги у вигляді букви В, або рідка буква З. Я думаю, що зрозуміло образ кого це, так, цього цапа. Він у нас негативний персонаж, але добро все одно перемогло зло в кінці, і цього цапа також наші персонажі перемогли. Ролі педколектив озвучує самотужки. Для цього облаштували кімнату звукозапису, а мультяшності голосам персонажів додають за допомогою звукових ефектів. Борщ – то їжа традиційна, перевірена й надійна. Наїмося ж досхочу українського борщу. Мультиплікації з повчальним змістом, наголошують педагоги. Тож із кожної казки дітвора винесе для себе цінний урок. Дружня єдність – це ота броня, що напади ворожі зупиня. Якщо у слові й ділі ви єдині, то сила непохитної твердині завжди вам допоможе у житті. Бо справжня перемога в доброті. Та тільки ми повинні знати з вами, що і добро буває з кулаками. На зйомки та монтаж мультфільмів педагоги витрачають від 2 до 3 тижнів. Завдяки мультиплікаційним сюжетам намагаються донести дітям правду про війну та навчити, що добро неодмінно перемагає зло. Ми зараз працюємо в специфіці казкотерапії. Для того, щоб цю найнезахищенішу категорію нашого населення налаштувати оптимістично. Щоб вселити в їхні серця віру в майбутнє, в наше гарне, світле, переможне майбутнє України. Готові мультики освітяни викладають на свій YouTube-канал. За рік повномасштабної війни його аудиторія зросла вдвічі. До кінця навчального року поставили за мету зняти цикл з 10 мультфільмів, а тоді показуватимуть їх на заняттях у школах, виховуючи в учнях патріотизм. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».